Друзі, всім привіт! В попередньому ролику ми говорили, що ми придбали на базарі за 47 гривень 2 кілограми кілечки. Одну ми в вчорашньому ролику вже вам показали, що ми робили, і поки вона просолюється, ми решту рибки також приготуємо. Це у нас буде кілька в томатному соусі. Така, як ми зазвичай купуємо консерву в магазині. Але ж подивіться, за 47 гривень, скільки в нас вийде консерви. А ми ще сюди додамо цибулю, моркву. І в нас буде дуже смачна рибка. І для початку нам потрібно рибку помити. Я її вже помила та почистити від голов та від нутрощів. Чистити я буду ножничками, так зручно. Відрізаємо ножичками хвостик, відрізаємо голову та чистимо від нутрощів. Їх тут майже немає в цей час, от подивіться. Чисте брюшко ось таке. І складаємо в будь-який посуд. Голова, хвостик та нутрощі. Можна також ось так брюшко відрізати. І все. І таким чином ми почистимо всю рибку. Почищену рибку я ще промила і відкинула на сито, щоб стекла водичка. Водичка нам тут не потрібна. Рибка ось так стікає. А нам ще буде потрібно мілілітрів 100-120 олії, 2 великих морквини, 2 великих цибулини. Також у мене тут помідори. Ми закривали разом з вами без шкірочки і в томатному сокові. Я візьму тільки томатний сік, а помідори залишаться. Можна також нарізати шматочками. Можна взяти томатний сік, томатну пасту або томатний соус і розбавити трішечки водою. Так, і ще мені буде потрібно борошно пшеничне, ложки 2 я візьму, приправи будь-які. В мене тут 5 овочів, також я візьму чайну ложку суміші коріандру, чорного меленого перцю та кілька штучок лаврового листя, 3 штучки я взяла. І для початку нам потрібно цибулю порізати четверть кільцями, так як вона в мене велика, або півкільцями, кому як зручно. І за цей час вже можемо наливати в кастрюлю або в глибоку сковорідку олію, щоб розігрівалась. Олія розігрілася, будемо смажити цибулю. І поки цибуля буде смажитись, ми натремо на терці моркву. Так, поки моркву натирали, цибулька вже підсмажилась. І відправляємо до цибулі. %5 цибулі позолотилось, вже є аромат смаженої цибульки, і ми додаємо моркву і підсмажимо також, щоб вона віддала каротин, щоб наша олія стала золотистого кольору, хвилин 10. Наливаємо склянку соку. Наливаємо склянку соку і все-таки я хочу, щоб шматочки томатів також були. Тому візьму ось томати, вони дуже ароматні. Ми не додавали ніяких спецій, а пахнуть як ніби з городу, ніби літо. І візьму, поріжу на невеличкі шматочки. Подивіться, олія набула якого золотистого кольору. Морква віддала каротин і вже дуже приємний аромат смаженої цибульки та смаженої моркви. Додаємо або 2 столових ложки, або ж одну, бачите, з такою великою гіркою. Я відгорнула цибулю з морквою і трішечки підсмажу ось так, щоб борошно наше підсмажилося в олії. Борошно підсмажилось хвилинки 1,5, і ми додаємо томатний сік
І також додаємо помідори подріблені. І все це перемішаємо і дамо перекипіти. І тепер наш соус овочевий нам потрібно довести до смаку. Я додам столову ложку цукру, також додам столову ложку приправи 5 овочів, так як тут є сіль, солити буду в останню чергу. Також додам чайну ложку коріандру з чорним меленим перчиком. І ще трішечки можна додати кропу зелені. Ось так. Все це перемішаю. Додаю чайну ложку з гіркою солі. Ще одного разу перемішаю. Я скуштувала соус. Він повинен бути трішечки пересолений, тому що сіль ще бере рибка. Тепер викладаємо рибку, перемішаємо її з соусом, накриємо кришкою і більше мішати не будемо. Зробимо малесенький вогонь і нехай наша рибка томиться або мліє. Все, дорогі наші, нам залишилось тільки за 5 хвилин до готовності додати лавровий листочок. Я накриваю, роблю самий малесенький вогонь, і це залежить уже від вашого смаку. Рибка така вже буде через 20 хвилин готова. Якщо ж ви хочете, щоб повністю розімлів хребет, щоб вона була як справжня магазинна кілька в томаті, то можна томити десь годину, півтори, це вже за вашим смаком. Кілька в томаті тушкується 1,5 години. Я за 10 хвилин до готовності додала лавровий листочок, виключаю плиту, кілька моя готова, смачніша вона, коли трішечки охолоне. Після того, як ми виключили плиту, рибка наша настоялася десь, мабуть, годину. Вона охолонула, тому що гаряча вона не така смачна, а якщо вона буде холодна взагалі, то буде ще смачніша. І ви подивіться в цій кастрюльці. 7-8 баночок, таких, як ми в магазині купуємо, кілька в томаті, а кілька в томаті коштує, я так вважаю, я навіть не звертала уваги, тому що ми не купуємо. Раніше, колись дуже давно, ми купували то, а зараз, мабуть, 45-50 гривень одна баночка, а ми за 47 гривень приготували 7-8 таких баночок. Це виходить, ми в 7 разів, нехай в 6 разів у нас вигоди, тому що ще морква коштує, щось та цибулька та олія. І подивіться, яка красота. І воно у нас все акуратненько, без голов, без кишок, чистенько, не так, як казали, що братська могила була. У нас все тушечки чистенькі, акуратно. І зараз Іван Афанасьович скаже, чи це смачно. Привіт, друзі! Зараз мій вихід тяжкий. Саме важче тобі достається. І важче, я всім бажаю, щоб у вас така важка доля була, як у мене, всіх куштувати, що Лариса Миколаївна приготує. А що, тобі не подобається? Так я ж кажу, всім бажаю. Всім. Ви бачите, 1,5 годинки от тушкувалася рибка, яка вона ціленька, не розварена, нічого, тому що ми її не перемішували. Іван Афанасьович, скажи, що смачніше? Якщо нагадує ту братську могилу, то дуже віддалено. Важко навіть уявити, що це та консерва. Що це кілька в томаті. Так, що це кілька в томаті. З дитинства чи з юності. Дуже... Так. Коли ти був студентом, яку купував консерву? Це ти кажеш, раз в 7 дешевше виходить, але раз у 10 смачніше ще. А й, мабуть, і корисніше, бо тут все натурально. І забезпечені на тиждень. В холодильнику буде добре зберігатися. Друзі, всім таку консерву. Не кожен день приїсться, та й томат. Через день. У кожного на столі, щоб була. Тримаємось, друзі. До побачення, до перемоги.